після школи їсти. Ну, зараз темно, то вони трошки це от. Ну, в такі вихідні праздничні, то там і пили, і там що тільки вони там не робили. Вони ж тут бігали, це все, ой, це біда. Щоб побачив, що міліція прийде, тому чого вони розвернулись, поїхали. Та я таку, ну, час був в Аріо-Дим, то я таку час від часу виходжу на перекур на вулицю. То я бачив там діти бігають, ну, я щось, ну, навіть внимання.